Майже 70 сортів картоплі на 9 гектарах поля поблизу Торчина вирощує фермер Володимир Шегедин. З його слів, випробовує різні технології, ділиться досвідом. Каже, в області картоплярством займаються переважно одноосібники. То у нас на Волині в основному люди вирощують від пів до 2 гектарів, але їх є дуже багато. Є цілі села, які садять умовно кожен по 2 гектара, то село вирощує 200 гектарів картоплі. Це є серйозно. Хоче займатися картоплярством Святослав Шуляк з Іваничівського району. Нині вирощує зернові. Рентабельність вирощування картоплі вища, як і вкладення в картоплю. Зараз, як правило, всі там купують просто лише один сорт, всі його знають – білароса. Белароса, якщо так правильно вимовляти. Але я так вважаю, що на даний час, а в майбутньому покупець він буде більше вибагливий і потрібно ознайомитися з набагато якимись іншими сортами. 15 років вирощує картоплю Оксана Пилипчук із Рівненщини. У нас більше йдуть сорта, якщо всередині жовті, а білі в нас сорта не йдуть на продаж. Да. Українці люблять жовті сорта. Агроном фермерського господарства Сергій Михайлов розповідає про сорт картоплі «Аризона». Каже, за нинішньої посушливої весни і погодних умов влітку врожайність хороша – 5 тонн із гектара. Дуже стійкий до хвороб, як видно, і парша на нього не чіпляється, так і посух тих витримує, перепади цих наших температур і злив дощів. Цього року на Волині посадили 80 тисяч гектарів картоплі, що на 5 тисяч більше, як торік, розповів Олександр Книш, начальник відділу землеробства та технічної політики Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Урожай гарніший, тому що ми бачимо, що і умови були більш сприятливі, тобто було достатньо вологи. Да, місцями були градобої, були несприятливі умови, але в цілому була відсутність дефіциту вологи, і це посприяло урожаю картоплі. Ціна в межах 4-5 гривень. Яка вона була надалі, ну я не хочу там десь забігати наперед, але думаю, що вона десь буде на такому рівні триматися. Оксана Євпак, Петро Подієвський. Новини на Суспільному. Волинь.